Працівники Дніпровського районного управління поліції встановили 42-річного місцевого жителя, який вигадав шахрайську оборудку та повідомляючи потерпілим, що він є надійним бізнес-партнером, заволодів грошовими коштами на суму майже 2,5 мільйони гривень. Зловмисник повідомляв потерпілим про те, що він тривалий час займається оптовою купівлею продажем побутової техніки та за допомогою своїх бізнес-партнерів зможе придбати таку побутову техніку за цінами значно нижче ринкових. Однак, в момент отримання грошових коштів, зловмисник вже мав на меті привласнити ці грошові кошти та в подальшому не виконувати взяті на себе зобов'язання з купівлі та подальшої передачі замовнику побутової техніки. Жертвами шахрая стало троє місцевих мешканців міста Дніпра. Слідчими повідомлено про підозру за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, а саме шахрайство. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, становить до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Поліція Дніпра звертається до громадян та просить бути обачними під час здійснення покупок мережі інтернет. За допомогою пошукових систем перевіряйте номери телефонів, вказаних в оголошенні, відгуки про продавця та товар. Можливо, вже хтось став жертвою шахраїв та хоче попередити про це інших потерпілих. Зберігайте електронне листування та документи, які були надані продавцем. У разі, якщо ви стали жертвою шахрайства, звертайтесь на спецлінію 102.